ідеї постів і дописів – це все приходить під настрій. Я спробувала звернутися, і люди відгукнулися, і відгук був колосальний. Все вирішилося в та лічені хвилини. Чоловік пішов в військкомат, я одразу пішла в координаційний, як тільки він відкрився, до речі, тут поруч він перший раз відкрився. Ми похватали все, що було вдома, і побігли туди. Це було в перші ж дні повномасштабного вторгнення. І по цей день. Перший день повномасштабного вторгнення моєму чоловікові зателефонувала мама і сказала, що нас бомблять. Я збиралася саме на роботу і кажу, ну все, приїхали, кажу. За 3 дні, кажу, нас візьмуть. Він встав, він в мене такого дуже кремезний такий чоловічий, що він встав, сказав, не вгадала ні одної букви. Зібрався і пішов в військкомат. Я кажу, а що так можна було, розумієте? Ми не розуміли, що це, що робить. Хлопці знали все. І коли він прийшов звідти, він каже, ти не уявляєш, скільки там наших знайомих. І тільки тоді я почала, знаєте, відходить трошки від шоку, і я зрозуміла, що ми вистоїмо, що не дочекаються. Перші дні це було, знаєш, як кажуть, все, що було вдома. Це було від постілі, подушки, рушники, все, що було, це консерви, чаї, сухі супи, все. Все, що було під руками, неслося все, тому що було дуже багато переселенців. Вони ті, що і повз проїздили, так затримувалися на добу. І миючі засоби. Це було, знаєш, все, що піймала в магазинах, все, що встигла, все неслося в координаційний центр волонтерів. Ідея про соцмережі – це було… Виходу не було, розумієш? Тільки так я могла звернутися до своєї, до такої кількості підписників, які вже були на той момент. Це було просто спонтанно. Ось так от я спробувала звернутися, і люди відгукнулися. І відгук був колосальний. Ми збирали на автівку, і це було дуже потужно. Це було дуже потужно. Так потім так сталося, що автівка ця не знадобилася, і ми скооперувалися з координаційним центром, і я ці свої кошти, які зібрані, задонатила на 10-ту автівку від координаційного центру. Це саме був такий потужний початок, 10-та автівочка. Ідеї постів і дописів – це все приходить під настрій. От як я себе сьогодні почуваю, який в мене настрій, от такі в мене й дописи. Від веселих, таких гомінких, до більш, мабуть, чуть не до загрозливих. Ну, про акторство я дуже багато чула, про свої іноді веселі такі жарти. Так, я просила маму до сліз, мамо, віддайте Ксюшу. Я буду артисткою. Мама сказала, ти на горщику в платочках в дитинстві своє відспівала. Все, йдеш у вчительки. Ну, потім я попросила тата, хочу бути міліціонером. Тоді ще міліція була. Папа взявся за голову, пішов пити валокардін, мама пішла пити валір'янку. І я стала психологом. Ось так моє життя і погнало. А потім ювелірка. Ювелірка – це любов всієї мого житті взагалі. Тому й працюю в ювелірному. Ну, це ж для дівчаток очень і очень. О, як я забула. Домашні улюбленці. Так, це моя собачка Еля і доця Даша. Весь мій червоний уголочок, розумієте? Це таке натхнення кожного ранку, кожного дня, кожну секунду іноді. Це страшне натхнення. І ти знаєш, іноді навіть ця собачка мені теж допомагала збирати кошти. Я виставляла її відео. Ну і, звичайно, донька. Донька теж з перших днів
З першого тижня повномасштабного вторгнення дитина сказала, що хоче чимось допомогти. І я її привела теж в координаційний центр. І вона певний час там працювала аж до вступних іспитів у вуз. Можливо, через те мені люди й довіряють, бо завжди є звіти. І всі донати, які я отримую на картку, я завжди в коментарях їх виношу як скрін. Тобто все дуже прозоро, бо я знаю, що люди хочуть бачити, куди йдуть їхні кошти. То збори майже щотижня і десь приблизно раз в місяць, два рази в місяць я відправляю ці всі донати на координаційний центр або ще за потреби, як звертаються до мене люди. Блокування і гнівні коментарі не виявлено. Не знаю, можливо, мене бояться. Не можу сказати. Було блокування у Фейсбуці самою системою і координаційного центру, і мою сторіночку. Дуже не подобається, коли ми виносимо всю правду про війну, про збори в соцмережі. І тому от такі у них правила. І було серйозне блокування на місяць, ми не змогли нічого з цим. Але все ж таки, ви знаєте, ще один профіль завела. І теж пішло і доволі продуктивно. Самий резонансний пост – це, мабуть, все ж таки гнівний пост, коли був такий настрій у мене, чого я, чого саме мій чоловік, чого саме моя родина. Це був крик душі. І я так зрозуміла, що він доторкнувся до неймовірної маси людей, які відгукнулися і які донатили, які таким чином, можливо, підтримували мене. Це був просто розрив, і я помітила дуже великий ажіотаж на його репости. І один з останніх, це був збір на ліки для штурмовиків. За добу ми зібрали більше 15 тисяч. Це було просто така масовий потік. Чоловік воює і по сьогодні, тобто без перерв. І навіть не стоїть питання про те, що він втомився. І ви знаєте, я бачу по нашим бійцям, я запитую дуже багато у дівчат знайомих, які працюють медиками, як ти тримаєшся? Вона каже, якби не бійці, вони самі нас тримають. Тож я приємно вражена, здивована, і для мене це просто, мене це надихає теж. Щодо кількості придбаних автівок, я приймала участь в придбанню 12 автівок. А мимо цього, я навіть не перерахую, скільки це було. Це було декілька старлінків, це було дуже багато інструменту, це було багато ліків, це колосальні, це були генератори, це були бензопили. Дуже багато всього, я не згадаю все. Сума найбільшого донату, це було $200. Це жіночка мені пересилала з Америки і не одного разу. І це було 150 євро. Теж мені дівчатка приносили. Це були такі солідні суми. Є стабільно люди, які донатять 1000, 2000, 1500 гривень. Але ж ви розумієте, що навіть 10 гривень він закриває отой малесенький, знаєте, хвостик і округляє оту суму, просто до якої необхідно. І це дуже тішить. Ви знаєте, любі мої, мені б хотілося вернутися в той час, можливо, це не зовсім буде тактовно, не тактовно прозвучить, мені хочеться повернутися в той час,
перших місяців повномасштабного вторгнення, коли ми були як єдине ціле, розумієте? Коли ми не ділили волонтерів між собою, коли ми не ділили на гарних, на поганих, на великі донати, на маленькі донати, коли ми всі бігли як мурашки в один мурашник. Для мене тоді це був підйом, підйом колосальний. І я хочу, щоб ви не забували, що у нас війна, і вона стосується кожну людину, кожну дитину, всіх. І вона зачепить кожного. Тож, будь ласка, я прошу, не забувайте, допомагайте зараз, вже зараз.